Для того, аби побачити розмаїття українського одягу, на відкриття виставки двох майстрів з Києва зібралося чимало криворіжців. І хоча авторів робіт Василя Корчинського та Юрія Мельничука на відкритті не було, експонатами, зробленими ними, цікавилося багато відвідувачів. Тут велика більшість таких зразків, яких у нас в музеї краєзнавчому, відсутні. І тому я, скільки могла, людей запрошувала, буду проводити тут і лекції, і проводити, можливо, навіть і майстер-класи з цих швів, буду показувати, як вони робляться, яка це копітка, яка це сумлінна праця. Тут приблизно 300 експонатів, різних за стилем та віком. Автентичність робіт, кажуть знавці вишиванки, вражає. Так, деяким із представлених робіт більше 100 років. Все зроблено вручну, і ткацтво, і вишивка, це такі лялечки. Ну і, звичайно, ветинанки Василя Корчинського та колекція, яку він зараз експонує в нашому місті. Це дуже високий рівень майстерності, тому що, зрозумійте, жінка мала за своє життя спочатку виткати то все, а потім ще й вишити то все. Організатори цієї виставки вважають її відкриття непересічною подією в культурному житті міста. Ми дуже раді показати у нас в морозі цю виставку, щоб люди могли побачити і зрозуміти, що ми не є той нарід, який непонятно звідки взявся, а саме у нас є дуже великий культурний пласт, от. І він, його треба зберігати, його треба поширювати. От. І я думаю, що ми виконуємо таку дуже велику місію, от, на сьогоднішній день. От. Показати, що ми є одна цільна нація, один цільний народ, і нам є чим гордитися. Ми перший раз на той випуск виставки. Моя дочка вчиться в художественній школі. Ми прийшли, щоб вона посмотрела на цю виставку, поінтересувалася нашою бувшою культурою, якою ми були. От, дуже все подобається, красиво все, спогади, як люди раніше одягалися. От, впечатлення дуже хороші. Виставка працюватиме в Кривому Розі ще півтора місяці. Вхід, запевнили організатори, для всіх відвідувачів вільний.